25 березня розпочалася третя седмиця Великого посту – хрестопоклонний тиждень. У цей період православні віряни згадують страждання Ісуса Христа, які Він зазнав за кожного з нас на святому животворящому Христу Господньому. Сила чесного животворящого Христа Господня помогає і сопровождає кожного з нас, починає від купілі крещення, коли на чоловіка одягається нательний крестик, і до конца его дней человек, не снимая нательный крест, который является символом победы над дьяволом, является защитой человека. Человек проносит крест на себе, который дарует ему Господь, и также человек несет крест, свой жизненный крест, который он должен пронести достойно, спокойно, смиренно, терпеливо, что очень часто не хватает каждому из нас. Як і в перші два тижні Великого посту, у третю седмицю, в понеділок, середу та п'ятницю, православні дотримуються сухої діння. У вівторок, четвер можна вживати гарячі страви. В суботу та неділю до раціону дозволяється додавати олію. Я напоминаю про те, що кожен чоловік встановлює тілесний пост сам для себе. Хтось кушає пищу з підсолнечним маслом на протяжении всього поста, хтось вкушает горячую пищу на протяжении всех дней Великого Поста и так далее, и так далее. Каждый для себя выбирает тот пост, который он может понести. Главное, не забывайте о духовном посте, о том посте, который человек проносит параллельно с телесным и укрепляет себя духовними силами. Це важливо для кожного з нас. За словами благочинного Білгород-Дністровського округу, згідно церковного статуту, у суботу та неділю в окремих випадках допускається куштувати морепродукти. Но каждый должен понимать, что пост – это не пресыщение, ибо даже человек и постной пищей может пресыщаться. Человек даже и в пост может согрешить телесно, потому что может сделать себе столько салата и съесть, что потом ему очень и очень тяжело. И когда человек пресыщается, много ест, занимается чревоугодием, грехом, потом ему очень сложно молиться. А пост – это в первую очередь духовная направленность человека. У п'ятницю третьої седмиці здійснюється божественна літургія преждеосвячених дарів. В суботу – заупокойне богослужіння, де молимось за померлих родичів. Крім того, в цей день на вечірній службі виноситься хрест і встановлюється посеред храму. І в воскресний день – божественна літургія, коли кожен із нас благодарить і славить Бога за те, що Він нам дарував чесний і животворящий крест Господень. В эту седмицу хотелось бы пожелать всем нам укрепления, чтобы Господь помогал нам, сохранял нас, и чтобы мы чувствовали эту помощь, которую дарует нам Господь и подкрепляет наши силы в несении такого подвига, как Великий пост. Тетяна Коваль, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ.